дивитися новини на Суспільному. В студії працюють Марія Лукей та Наталія Булеця. Вітаємо! Перший випадок коронавірусу підтвердили на Закарпатті. Про це повідомила директорка департаменту охорони здоров'я ОДА Єлизавета Біров. За її словами, це жителька Мукачева. COVID-19 у жінки виявили у місцевій лабораторії 23 березня. Її зразки надіслали до Києва. Сьогодні столична лабораторія підтвердила діагноз. Мукачевка зараз знаходиться в обласній інфекційній лікарні. Поступив тоді такий сигнал, що є позитивний тест, ми абсолютно зразу хвору забрали в обласну інфекційну лікарню. По цей день є хвора в обласній інфекційній лікарні, стан хворої задовільний, температури в неї немає, клінічно вона дуже добре себе почуває. В неї чоловік працює на вантажівці. І він приїхав з Італії. Чоловік був на самоізоляції, в нього швидкі тести були негативними. В Україні на 10-ту годину 26 березня зафіксували 156 випадків коронавірусу. П'ятеро людей померли від інфекції, один вилікувався. У світі на 25 березня COVID-19 захворіли майже 415 тисяч людей. 18 440 померли від інфекції, понад 100 тисяч вилікувалися. Додаткові обмеження запровадять на Закарпатті з півночі 27 березня. Триватимуть вони до 24 квітня. Про це сьогодні розповів виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Олексій Гетьманенко. За його словами, припинять роботу всіх ринків за винятком великих продуктових оптових ринків. Також закриють відділення для приготування їжі, кави та інших напоїв, розміщених на АЗС. Крім продуктових магазинів, працюватимуть також ті, які продають насіння та їжу для тварин. З чотирьох перевалів на території нашої області два закриють для проїзду. Це Ужоцький та Торунський перевали. Відкриті будуть Нижні Ворота і той, який їде на Рахів і на Івано-Франківськ. Оці два перевали будуть відкриті. Але на цих перевалах буде здійснюватись моніторинг людей, які будуть заїжджати на територію Закарпаття. Ми повинні знати, хто заїжджає, температурний режим цих людей, наскільки. Тобто ми повинні повністю володіти ситуацією по тим людям, які будуть заїжджати на територію Закарпатської області, для того, щоб моніторити і зробити всі заходи для того, щоб унеможливити поширення цього вірусу на території Закарпатської області. 7233 закарпатців зараз знаходяться в самоізоляції. Про це повідомив голова обласної ради Михайло Рів'їс. За його словами, це люди, які повернулися з-за кордону з початку березня. Далі у цьому випуску. Працівники Укрпошти доставлятимуть ліки для жителів віддалених сіл, де немає аптек. Запасу крові всіх груп майже немає в обласній станції переливання в Ужгороді з початку карантину. Чоловік та жінка загинули в Ужгороді, їх знайшли у ванній кімнаті. Фарбою облили автомобіль депутата Ужгородської міської ради сьогодні зранку. З наступного тижня працівники «Укрпошти» доставлятимуть ліки для жителів віддалених сіл, де немає аптек. Про це сьогодні нашим кореспондентам повідомив директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» Сергій Калій. За його словами, зараз вони визначають аптеки, з якими співпрацюватимуть впродовж карантину. Доставка буде безкоштовною. В селі Кам'яниця Ужгородського району аптеки немає, жителі села зв'язуються зі своїми односільчанами та мешканцями сусідньої Гути, аби по черзі доставляти ліки, розповіла виконувачка обов'язків голови Кам'яниці Наталія Куцин. Подробиці в сюжеті Оксани Ушакової. Мешканка села Кам'яниця Тетяна Штіфель розповідає, ліки їй потрібно купувати щодва дні. Від тиску, що ліки беру, магнікор беру вечором, ще й по сусідству жінка хвора одна є. Ми все копіруємо, записуємо, люди, які їдуть у город, у місто. Я що працюю, їдуть на своїй машині. Я їм даю список і все, вони все закупляють, гроші дають, і ми після вже розраховуємося. 30 жителям двох сіл привозять ліки з Ужгорода Тетяна Жихович. Між селом Кам'яниця і Гута ми створили групу в Вайбері, у якій комунікуємо.
пишемо, можливо, треба комусь яка допомога стареньким людям. Їдемо в село, в Ужгород, купляємо їм ліки, кому ліки, комусь суміш дитячу, кому памперси. До самотніх бабусь ми приходимо. І, звісно, питаємо, що треба. Вони не можуть самі добратися, вайбер їх немає. У селі Кам'яниця 9 людей домовляються по черзі привозити для жителів сіл ліки та продукти з міста, розповідає виконувачка обов'язків сільської голови Кам'яниці Наталія Куцин. На території Кам'яницької сільської ради було створено групу «Кам'яниця Гута важливо». В ній кожен мешканець висвітлює, що кому потрібно. Ми туди записали в основному саму таку активну молодь, яка доїжджає в місто на роботу, і якщо комусь щось потрібно, значить купляють продукти харчування, ліки. За словами Наталії Куцин, у селі є 9 продуктових магазинів, куди постійно привозять харчі. Аптек немає. З 27 березня ліки можна буде безкоштовно замовити через Укрпошту. Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Державну підсумкову атестацію через коронавірус скасовують. Учні 4-9 класів писати її не будуть. Про це розповіла виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Манзій. Навчальний рік в Україні визначений законом про освіту і про повну загальну середню освіту. Він для всіх, окрім 11-класників, завершиться 1 липня. Якщо ми повернемося в травні за парти шкільні, то в травні буде проведене пробне зовнішнє незалежне оцінювання. А з 25 червня буде організована основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо ви повертаєтеся в червні, в перших тижнях червня, то пробне зовнішнє незалежне оцінювання буде проведено в червні, а основна сесія залишається з практично 25 червня. За словами Любомири Манзії, вступна кампанія розпочнеться у серпні. Якщо карантин продовжать, то вступну кампанію розпочнуть ще пізніше. Для всіх студентів, крім першокурсників, новий навчальний рік розпочнеться 1 вересня. Запасу крові всіх груп майже немає в обласній станції переливання в Ужгороді. З початку карантину бракує також донорів, розповіла заступниця директора станції переливання Мирослава Хрипак. За її словами, охочих здати кров до 3 людей в день. Зараз її здають здебільшого працівники станції та лікарі всіх медичних закладів області. Детальніше в сюжеті Діани Фуско. Наталія Цуцяк прийшла здати кров до обласної станції переливання крові для свого родича. Робить це вперше. В нашій родині сталася така небажана трагедія, така несподівана, можна сказати. Болячка захворів онкологію наш родич, і йому робили в лікарні міській переливання крові після операції, і нам сказали, що потрібно здати кров. Я зібрала своїх друзів і сестру, і ми так сьогодні прийшли перший раз. Жінка розповідає, якби родичу не знадобилася кров, під час карантину не відвідувала б медичні заклади. І переживають, діти за мене переживають, тому що, знаєте, якщо, не дай Господи, заражуся я, то сім'я пострадає через це. Але в мене дочка фармацевт, і постійно мені: мамо, ти вже тиждень з лишнім ходиш в лікарню, бо це потрібно зранку прийти, ліки закупити. Я маю антисептик, це натуральний, це чистий спірт я наливаю з собою, маю бахіли, маю рукавички, маю масочку. 5-6 донорів є поки що. Вчора було 9 за счет того, що регістратура наша викликала донорів. Спад пішов, як об'явили цю пандемію. Заступниця директора обласної станції переливання крові Мирослава Хрипак каже, до введення карантину щоденно здавали кров 50 людей. В умовах пандемії, яка на сьогодні склалася, кількість донорів, які звертаються до нашого центру, дуже катастрофічно зменшилась. Тому що люди бояться як самі зінфікуватися, так і бути джерелом інфекції COVID-19. На сьогоднішній день заклад не проводить тестування, використовуючи швидкі тести на COVID-19. Компоненти крові, які були на запасах, вже їх кількість критично зменшився. Якщо ви дивилися, слідкуєте за нашою сторінкою в Фейсбуці, то бачите, що вона червона, вона горить. Лаборантка Діана Фортуна розповідає, зараз кров здають здебільшого працівники станції переливання та лікарі інших медзакладів.
людей. Та хворіють незалежно від карантину, чи є він, чи ні. Ми стараємося, якщо є можливість, якщо є в цьому нагальна потреба, звичайно, ми долучаємося до донорства і здаємо кров. Багато часу не займає, так що, в принципі, це є нормально. За словами заступниці директора обласної станції переливання крові Мирослави Хрипак, всі медичні працівники забезпечені масками, рукавицями та антисептичними засобами. Діана Фуско, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Двоє людей, чоловік та жінка, загинули в орендованій квартирі в Ужгороді. Про це повідомила речниця Нацполіції області Ганна Дан. За її словами, попередня версія загибелі – удар струмом. Пару знайшли сьогодні у ванній кімнаті. Подробиці далі. Будинок, де проживала пара, знаходиться на проспекті Свободи в Ужгороді. Зі слів ужгородки Ганни Губик, яка живе у тому ж будинку, пара проживала на четвертому поверсі. Винесли труп із квартири, а більше ми нічого не знаємо. Ну, міліція, експерт тут був, все, то само почти 10 годин вони тут знаходяться. Вроді щопа вони, молода пара. А ви їх не знаєте? Ні, не знаємо, бо вони тут проживали де-то пару, може місяць, може півтора. Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан розповіла, до правоохоронців звернулася власниця квартири. Про те, що орендарі не виходять на зв'язок, також вона не може потрапити до квартири, оскільки вона була зачинена зсередини. За попередньою інформацією, востаннє вони виходили на зв'язок 24 березня. На місце викликали слідчу оперативну групу. Там виявили тіло двох людей, хлопець і дівчина. Ознак насильницької смерті попередньо не виявлено. Однак в рамках кримінального провадження вже розпочатого буде призначена судова медична експертиза, яка, власне, і надасть вже конкретні відповіді і причини смерті. Діана Фуско, Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Фарбою облили автомобіль депутата Ужгородської міської ради Віктора Щадая. Повідомлення про пошкодження авто надійшло до поліції сьогодні близько 8:20 ранку. Про це розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Невідомі також поклали на облитий фарбою автомобіль вінок. Детальніше в сюжеті Тетяни Мендель. Про те, що його автомобіль облили фарбою, Віктор Щадай дізнався від поліцейських. Як виявилося, їм від когось із сусідів надійшов сигнал про те, що автомобіль на подвір'ї стоїть, фарбою обмальований з похоронним вінком. Вони приїхали, вже по номеру знайшли, що мій, зателефонували, я спустився, то вже почали слідчі дії, заяву там написав, поки задав, не ходять, шукають, дивляться, ну, але побачимо, поки що на камери нічого не знайшли, щоб щось попало. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за умисне пошкодження майна, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Наразі поліція встановлює причетних осіб, а також всі обставини, за яких трапилась дана подія. Ми працюємо в рамках кримінального провадження щодо умисного пошкодження майна. Якщо будуть встановлені якісь інші обставини, то їм буде також дана правова оцінка. Це не перший випадок, коли Віктору Щадаю пошкоджують автомобіль. Йому двічі підпалювали авто 2006 та 2014 року. У мене версія одна, що це пов'язано якимось чином з моєю депутатською роботою в місті, але, на жаль, стільки багато різних ситуацій, де є люди, яким ми якось прищемили щось, що навіть важко подумати, хто з них міг би це організувати. Ну, зрозуміло, що бажаючих таких в Ужгороді, думаю, не один і не два є. Віктор Щадай розповів, хто тоді підпалив його автомобілі, досі невідомо. Тетяна Мандель, Віктор Пойда, новини на Суспільному. Цим завершуємо. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.